Вітаю! В цьому експерименті ми розглянемо процес кипіння. Для початку давай познайомимося з усіма предметами. Знайди та доторкнися до термометру. Знайди та доторкнися до колби з водою. Знайди та доторкнися до пальника. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Для початку увімкни пальник. Вітаю! Ти завершив експеримент. В цьому експерименті ти спостерігав за процесом пароутворення. Перехід речовини з рідкого стану в газоподібний. Підвищенням рідини до температури кипіння з дна колби на поверхню починають вириватися бульбашки, утворені у воді газами і водяною парою, що і призводить до випаровування рідини.